говоримо про територію, про склади порядка 10 тисяч метрів квадратних. Пожежники молодці, буквально з перших хвилин виїхали на місце, приступили до пожеж. Зруйноване і майно, і зруйновані великій кількості самі конструкції. Деякі стіни просто такою, знаєте, ударною хвилею, ну, позлітало, як перінки. В нас, як ви знаєте, у Львові знаходиться багато складів, які використовують міжнародні фонди, міжнародні організації. І, власне, сьогоднішні ракетні удари, вони знищили продукти харчування, вони знищили одяг, вони знищили дизель-генерацію, вони знищили ті речі, які планувалося в тому числі передавати на схід, на південь, тому що от спілкувався сьогодні з колегами з Карітасу, вони нещодавно з Польщі отримали, власне, нову гуманітарну допомогу, і вона вже була розподілена, де в які міста її треба відправляти. Я думаю, що це не мільйони, це десятки мільйонів, можливо, і більше, я думаю, на днях це все буде пораховано. Тут є специфіка, що це в більшості є приватне майно. І ті ж самі орендарі, які орендували приміщення, це як благодійні фонди. І важко знайти компенсаторний механізм, тому що коли в нас були влучення в житловий фонд, ми людям компенсовуємо всі кошти, ремонтуємо помешкання, відбудовуємо будинки, як це в нас було на вулиці Стрийській, де є зона ЮНЕСКО, то тут складно. І тут треба шукати певні варіанти співпраці міста, держави, тому що страхові компанії сьогодні такі ризики не покривають. А майно знищено на дуже велику суму грошей. Ну, саме страшне, що ми втратили нашого львів'янина, молодого хлопця, 32 роки, і це трагедія. Трагедія для родини, для нас всіх. Також один хлопець знаходиться в лікарні, медики надали всю необхідну допомогу, ряд людей звернулися також до медиків, але госпіталізації вони не потребували.